Друзі, ми продовжуємо так звану мовну тематику на «Файному ранку». І якщо ви ще не чули, то у середу, 22 травня, Кабінет міністрів України на своєму засіданні затвердив нову редакцію українського правопису. Зрештою, про це і поговоримо зараз. Друзі, ми вже готові представити нашого наступного гостя. До нас завітала доцент кафедри загального мовознавства та слов'янських мов Тернопільського національного педагогічного університету, кандидат філологічних наук Галина Дмитрівна Панчук. Доброго ранку. Галина Дмитрівна, ми в першу чергу запросили вас на розмову, знаєте, після цього прийняття закону про новий правопис, про мову, зокрема. У нас дуже часто ми побачили ті моменти, що у соціальних мережах почали страшитися і створювати різноманітні міфи стосовно того, що, о Боже, а як ми будемо тепер говорити, бо ж насправді все. Тобто так говорити, як раніше, не можна, і люди створюють різноманітні такі фейки стосовно того чи іншого правила. Хоча насправді одним з ключових правил там якраз є те, що можна так і можна так. Можна і індик, і індик, так. І тут нормально. Та індика, здається, вже взагалі, кажуть, зарізали. Зняли його з цього. Я вчора переглядала ще раз оцю остаточну редакцію, якщо це вона вже остаточна, то там індика забрали. Власне, після тих всіх розмов. Зрештою, чому не варто боятися змін до правопису і не реагувати так зовсім негативно, як це роблять інколи в соціальних мережах? Зовсім не варто боятися. По-перше, це не новий правопис, а це просто зміни до правопису, нова редакція правопису, так? І мовознавці, які це досліджували, кажуть, що там тільки 95%, тобто лишається 95% старого матеріалу і тільки 5% змін. І тому тих 5% змін не такі страшні. Йдеться про інше, йдеться про те, що їх реально треба було вже зробити давно. Тому що отой правопис, який був в 1928 році, оця скрипниківка, як ми її називаємо, так? Мовознавці зібралися з усієї України, кажуть. І в результаті, тобто це не був правопис, який був прив'язаний до Галичини, як інколи про це говорять, так? Але сталося, як сталося. Частина з них була, якщо не знищена, то репресована. І серед них дуже відомі мовознавці, типу Агатангела Кримського, Олени Курило, Євгена Тимченка, Всеволода Ганцова і так далі. От. Але він недовго проіснував, тому що недовго. Тому що йшлося там про відрив власне отих правописних норм орфоепічних, морфологічних від російської мови, звичайно. От. І тоді наступні правописи, які були в 46-му році і в 59-му році, вже були, працювали на з'єднання, на зближення, скажімо так, отих норм. Так? І в результаті тільки в 90-му році, коли оцей правопис, про який ви тільки що згадували, в 92-му, який був остаточно ухвалений, нам повернули літеру «г», І нам повернули кличний відмінок. Тобто на кличний відмінок була заборона, хоча в нас мама, тато, Іван і Петра, а не мама. До речі, а хоча це вже прижилося, пам'ятаєте? Я, в принципі, ми дуже часто чуємо Іван, Галя, Петро, а воно кличний відмінок має бути. І літеру «г» в російській мові не було, то й в українській не має бути. Чому так? В нас же ж є грати, в нас є грати, в нас є голка. І я недавно читала, в нас є, виявляється, голка. Голка – це сорт якоїсь там пшениці, не пам'ятаю, чи якоїсь там такої… Зрештою, в нас є Ернест Гемінгвей, а не… Так, це вже взагалі окрема тема. Це окрема тема, так. Отже, значить, повернуто було тих дві позиції. А потім, я пам'ятаю, в університеті, десь в 99-му році, нам розіслали по кафедрах мовних варіанти нової редакції правопису, де йшлося про ці зміни, які зараз тільки-тільки ввели. Так що час достатньо прийшов, тобто їх треба було робити. Про що поговоримо? Я не знаю, про пів, якого дуже бояться. А пів абсолютно нормально. Це пів тоді було, що раніше треба було пам'ятати. Зараз що пів, під... все, там що з пів спокійно. Ми пишемо окремо. Пів перед власними назвами треба було пам'ятати, що через дефіс, там перед загальними разом і так далі. А зараз пів, яке плюс родовий відмінок, це окремо. І це нормально, тому що це пів – це половина. Типу пів озера, половина озера. Для чого там разом? Пів там України і так далі, і так далі. І пів тільки разом, тоді, коли це пів плюс, мовно кажучи, називний відмінок. Типу пів острів. Як єдине ціле. Кримський півострів. От вам отак. Ми, до речі, з Ірою, ми ж закінчили філологічний факультет, ми наша викладачка, ми прекрасно згадуємо усі лекції, усі практичні. І ми навіть спілкувалися з нашими колегами-філологами, просто людьми, яка ця тема зачіпає. Ми дійшли того висновку, що коли ми в школі навіть писали диктанти, ми робили помилки на тому, те, що ми чули на слух, і часто ми той самий священник, так. Ми писали з двома літерами «Н»,
хоча потрібно було з однієї. Хоча от за логікою все ж таки там повинно було бути цих дві літери. Та? Так, і зараз воно власне якраз повернулося. Той священник, що пишеться з двома «ну» і надіюся, з двома «н» і надіюся, помилок там вже більше робити, допускати не буде. Ще про що? Ще про того «ендика» давайте. Дивіться, кажуть, що власне в тому правописі Скрипниківському там початкове «е» оце було. І коли його знищили, умовно кажучи, то написано було, кажуть, так, що «е» в початкового «е» нема і бути не може. Не було, ні. І бути не може. Значить, і бути не може. Хоча на той час вже був діалектологічний великий атлас і словник Грінченка в чотирьох томах. І там йшлося про те, що, здається, 90 слів було з початковим «е». І з тих 90 слів 60 слів було з «е», яке стояло перед «н» або перед «р». Типу, оце наше «енший», «ерут» і «ендик» сюди якраз попадав в тому числі. Так що це не те, що сьогодні щось там придумали, як інколи в мережі написано, от вони собі взяли зі стелі. Ну, та й з іншого боку, в селах бабця говорить «гендик» і «гендик». І «гендик». Так, так. І «гендик», так. І це дозволена насправді форма, і вона має право на існування. Пам'ятаєте, ми колись на вступі мовознавства з вами говорили про так звані протитичні приголосні? Для української мови це характерно. Зараз ми будемо червоніти, так. Для української мови це характерно. Ми маємо російською «острій», маємо українською «гострій», маємо російською «отчизна», маємо українською «вітчизна» і так далі, і так далі. Так що це не нове, це якраз повернення до давнього забутого старого, яке не просто старе, а це якраз ті джерела, які нуртують і які живлять мовою. А вам в університет вже, от викладачам, вибач, просто одне питання дуже мене цікавить. От вам вже сказали от стосовно цих змін, от вже проанонсували, що як буде навчання відбуватися наступні? Ніхто ще не казав. Зараз триває наразі погодження, так? Це так, звичайно. Вони будуть відтермінування, кажуть, про приводу цього. От ще з приводу, до речі, цікаво на «о» ці іменники. Пам'ятаєте? Типу, що ми завжди відмінювали пальто, тепер дозволили сетро, але решта не дозволили. І тому кредо лишилося поза відмінюваннями, депо лишилося поза відмінюваннями. І пояснити студентові, який допитливий типу вас, чому пальто змінюється, а кредо не змінюється, принципово неможливо, бо чому воно не змінюється? Ну, тому що так хтось там придумав. І тому я думаю, що на часі метро. І метро незмінне. Лишили тільки... Язик чухається сказати метро. Так. Оце я слухала інтерв'ю з Пономарєвим Олександром Мовознавцем. Так? То він сказав, що для нього вийти з кіно – це те саме, що вийти з вікно. Воно проситься. Як на мене, я, мабуть, по-іншому робила, хоча тут не моя парафія в плані прийняття правопису, так, дивіться. Але хоч би це було зрозуміло. Припустимо, лишити без змінювання на «о» іменники, які закінчуються на два голосних, типу «радіо». Таким чином, хоча б це мотивовано, і пояснити можна студентові, чому це, чи учневі. Є два голосних в кінці, не змінні, а всі решта запустити спокійно на змін. Тим більше ми так і кажемо. Ми маємо приклад польської мови, де все ж таки це змінює. О, до речі, ви дуже цікаво підняли питання. Кажуть, що оці зміни на «о», іменники на «о» в усіх слов'янських мовах відмінюються, крім одного нашого сусіда. Все. Зрештою, зараз на часі всі дуже дбають про гендерну рівність, і це стосується, зокрема, зараз і мови, так, оскільки планують вводити фемінітиви. Як ставитися до цього саме, до фемінітиву? Абсолютно спокійно. Ми коли з студентами на якійсь парі сміялися з цього приводу, що доярка – це класно, а доярці – ні. Чому би ні? Раз є професія, значить, це має бути, власне, і назва цієї професії. Інша справа, яким чином вони мають творитися, ці фемінітиви, звичайно. Я ще раз передивлялася цей правопис, цю редакцію доповнення, так? І там написано таким чином, з приводу трьох варіантів творення фемінітиву. Перший – за допомогою суфікса «к». Типу «лицар», «лицарка». До речі, не лицаркиня, лицарка було віддавно. Друге, якщо ми маємо суфікс «ник» в словах, типу письменник, звичайно, то йдеться за допомогою суфікса «еця». Письменник – письменниця. І якщо ми маємо суфікс «ець» в чоловічому роді, так, типу «продавець», то відповідно «продавчиня». Отаким чином. Ну і за допомогою суфікса «с», типу «поетеса», «баронеса» і так далі. Тобто на цьому воно зупиняється. А маєте якісь суперечки стосовно цього на кафедрі в університеті? Думки різняться, чи всі погоджуються стосовно цього? Здебільшого погоджуються. Ага. Здебільшого погоджуються. І це, до речі, суперечки є.
Є, звичайно, є. Але, знаєте, суперечки на кафедрі не з приводу цього, чому, що воно ввелося, а з приводу цього, чому там так ще лишилося багато винятків. Ага. От з приводу чого суперечки. Бо реально, дивіться, якщо ми маємо, наприклад, траєкторія, нормальне слово для нас? Абсолютно нормальне. Чому боїмося проєкту? Проєкт. А це та сама ситуація. Ми маємо парафія і кажемо який? Парафіяльний. Але маємо, наприклад, імперія і кажемо імперіальний, наприклад, там чи щось там от такого типу, так? Тобто, от з цього приводу то чи це суперечка. Не з цього, чи треба, чи не треба. Люди розуміють, що треба, тому що це не штучне, а це якраз повернення до природнього. А от у ці зайві. Є один момент, який дуже ріже слух, і дуже також в соціальних мережах всюди збурило масу спротиву стосовно того, от ми зараз знаходимося у прямому ефірі, а всі сказали, Боже, як ми будемо говорити етер? А як ми говоримо математика? А як ми говоримо ортопедія? А як було на початку з математики? Було... Ну так, це ж, розумієте? Ага, оце воно могло називатися мафе? Так? Мафе. Ні, воно називається так, як і називається. Ага. Тобто, але оце... могли перетранслювати по-іншому. Безперечно, безперечно. Ага. Тобто оце наше ФТ, умовно кажучи, ага. Так? Це з давньогрецької С, якщо англійською передати двома літерами, так? І воно має бути через Т. Традиційно, давньо, через ти. У мовознавстві відомо, що літера Ф в нас в українській мові найпізніше запозичена. Uh-huh. Тобто ми маємо варіанти, ви самі продивіться, маємо Іосиф російською, українською uh-huh. маємо Йосип, маємо російською Філіп, маємо українською Пилип і так далі, і так далі. Тобто для нас воно абсолютно ну, не є, скажімо так, на часі не є характерним. І тому, якщо ми маємо математика, все класно, якщо ми маємо ортопедія, все класно. Але якщо ми маємо етер, Боже, гвалт. Це дивує. Та це не гвалт, це дивує. Розумієте, колись давно, коли я до школи ходила, в нас пальто не змінювалося. Uh-huh. І нічого, а потім почало змінюватися. Воно теж дивувало. Воно на початку завжди, будь-які зміни на початку ріжуть слух. Але нічого, все нормально, з часом, все класно. За скільки часу, на вашу думку, от, ці зміни, якщо їх приймуть і все буде якнайкраще, скільки часу українці зможуть звикнути помірковано до і не помилятися, от і зокрема вже мати цей правопис, щоб його не змінювати, і вже от фактично за ним вже не знаю, аби там не знаю, мої діти і внуки, наприклад, вже вчилися, я був би щасливий. Та я б його ще трошки поміняла, правду ага. кажучи, забравши оці винятки. От винятки ага. вони ні до чого, бо традиційно знову ж те саме крето його пояснювати неможливо. А так треба, ну щоб підросли. Ті, хто почали до школи ходити, чи почнуть до школи ходити. До років 10. Так, так, інакшого виходу просто нема. Але розумієте, що ще, як для мене, оці варіанти подвійні, може, я буду занадто радикальна, але коли можна так, можна так, можна так, можна так. Я боюсь, аби коли буде і так, і сяк, щоб вийшло в кінці ніяк. Uh-huh. Розумієте, я, власне, і про це ми теж сперечаємося на кафедрі, тому що йдеться про те, що якщо можна так і можна так, а якщо буде в державі можна так, так і можна так, то я боюсь, який кінцевий варіант може статися. А зміни не штучні, а зміни дуже на часі, зміни дуже потрібні. Дуже люблять казати про те, що от бачите, Шевченко по-іншому писав. Ні, не по-іншому. Я от взяла з собою, зараз вам прочитаю, як писав Шевченко в якомусь із текстів. Сірі гуси в ерій, по чотири, по чотири. А ще, до речі, був такий письменник Володимир Дрозд, і він в 70-х роках, в нього була повість «Ерей». Кажуть, він обійшов купу кабінетів, аби добитися, uh-huh. що це має бути таке «Ерей», а не «Вирей», навіть і не «Ірей», тим більше. Так що, все класно. Це фантастика. Ми на правильній дорозі. Розкажіть, що, зокрема, той момент, от, чи бачили ви вже якийсь фідбек від студентів, от як вони. От я просто пам'ятаю, ну я згадую, Боже, скільки ми вже два. Не кажу, не вдавайся в роки, так. Добре. Але я просто пам'ятаю там той момент, коли ми 87-й кафедрі, 87-й аудиторії, зокрема на студії, ми от мали такий навіть, от, це було модно, коли ми ходили і говорили скрипниківським правописом, ну або писали ніби так, між собою навіть переписувалися, у нас була така от ніби рам. Як студенти зараз отреагують на ці зміни? Не налякані, чи вони навпаки з ентузіазмом ставляться? Студенти ще наразі не дуже реагують, бо в них сесія, так що вони трошки в інший бік зорієнтовані, але суперечки йдуть. Не то, що суперечки, йдуть розмови, скажімо так. Так? Їм подобаються радости, щирости, любови. Це взагалі краса.
Звучить. Так, це звучить, дай Боже, радости, щирої радости кожному серцю і кожному дому. До речі, з приводу оцеї радости, тобто не тільки третьої відміни, так? А і четвертої відміни. Зараз вам, мабуть, нагадаю. Дивіться, ми маємо до четвертої відміни іменники типу недорослих істот, скажімо так, так? Слонення, кошеня і так далі, і так далі. Плюс ім'я і плюс сім'я, чи сім'я і плем'я. А тепер дивіться, кошеня нема. Кошеня, ти, так? Ти. Так. Лоша нема лоша, ти. Там котеня нема котеня, ти. Але ім'я нема. Імені. З якої радості? З якої радости, перепрошую. Абсолютно ні з якої. А часто через те, швидше всього, що оце зближення з відповідною мовою, там просто катьонок, тільонок, і там не можна було його зблизити, бо це абсолютно різні речі. А ім'я імені? Чому би ні? І в нас ім'я імені. До речі, у цьому, цій новій редакції правопису на одній сторінці пишуть, що можна імені і імени, племе, сімені, по-моєму, і сімени, але про плем'я теж не нічого не йдеться. Так. Причому на одній сторінці пишуть, що можна так, а на іншій, коли вже, власне, йдеться справді про відміну, вже не пишуть. Тобто такі от речі там треба було по ходу позабирати. Олено Дмитрівно, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Насправді, надіємося, що українці будуть мати добру поміркованість, усвідомленість того, що це наше, що це, зокрема, те, що ми жили давно, і що насправді той випадок, коли дійсно це буде показником того, що учні, студенти не будуть робити помилок на диктантах, і всі зрозуміють, що це було насправді природньо, і що ці зміни насправді найкращі для нас усіх, для українців, і це насправді не страшно. Ми вам дуже дякуємо. Дякую. Бажаємо класних студентів, мудрих, розумних, дривових, розбишак, також, тому що мусять бути різні, і все буде як найкраще. Так, я вам дуже дякую за те, що ви, власне, про це говорите, і за те, що ви такі є. Дякуємо.